Я радий чути шум ніжної природи та бачити багатство всілякої вроди. Небо дає нам 3 місяці свободи, дарує нам світло та маленький рай. Геліоз не шкодує теплих променів, душа радіє, як радуга після літнього дощу. Я розслаблений гукаю по вулицях, слухаю музику та дивлюсь на усміхнені лиця. Навколо краса, яскравий колорит, справжній позитив. Більше вільного часу, більше на природі. Ночі в лісі, свіже повітря, смажений шашлик, холодні напої, що вгамують справу та своїх людей, яким тисну лампу. Щодня на сонці, спіднєві тіла, 3 щодня на сонці, спіднєві тіла, 3 щодня на сонці, спіднєві тіла, 3 щодня на сонці. Всім файно дякую, особливо Віктору Янцу і його колективу, всім колективам, які тут виступають сьогодні, і всім глядачам, які сьогодні прийшли, бо без них ми ніхто. Подякував всім файно. Ваші області Гоша Гашан! Чемпіони чотопіву із Закарпатської Варшави. І я думаю, це тільки початок. Для цього хлопця реально цей проект став таким поштовхом і імпульсом. Саме там його надихнули і сказали: чувак, це цікаво і прикольно, давай роби далі. І ось це тільки початок. Я думаю, попереду цікава програма. І взагалі нормальний пацан, ні? Гоша Гашан, ваші обласки!